Майже 90 тисяч людей з Донбасу та 16,5 тисяч кримчан були вимушені переселитися в інші регіони України. З настанням холодів кожен п'ятий мусить знову переїжджати. Це ті, хто мешкає на базах відпочинку та в літніх санаторіях, не розрахованих на зимове проживання. І ті, хто мешкає зараз у вузівських гуртожитках. Наприкінці місяця туди заїдуть студенти. Керівник міжвідомчого координаційного штабу Василь Стоєцький розповів, що усіх людей по зимових квартирах розселять. Помешкань навіть більше, ніж тих, які потребують житла. Насамперед, обладнають опаленням та водопостачанням будинки на півдні Донецької області, куди і мають переїхати переселенці. Переміщено більше, ніж 105 тисяч людей. Із них кожна третя – це дитина, кожний десятий – це інвалід. 300 об'єктів, які необхідно буде відповідним чином звільнити в осінньо-зимовий період, а це десь близько 20 тисяч осіб або десь 6-7 тисяч сімей, які необхідно буде передислокувати в більш пристосовані приміщення.